вами розглянемо. А розглянемо ми сьогодні з вами роботу в дуже добрій, чудовій платформі та базі, яка поєднує в собі цілих 5 ключових напрямків. База називається Research for Life. Насправді це не є одна база, це поєднання 5 різних колекцій, які стосуються різних сфер дослідження, різних наукових інтересів, але є дуже корисними для дослідників в Україні і взагалі в країнах, які розвиваються. Research for Life Research for Life надає можливість зменшити розрив у знаннях між промислово розвиненими країнами та країнами, що розвиваються. Це є мета цієї програми. Таким чином, Research for Life забезпечує безкоштовний для певних країн у світі або помірний за ціною для інших країн, в тому числі для України, доступ до академічних та професійних ресурсів. В тому числі майже 30 тисяч журналів, майже 100 тисяч електронних книг, 135 інших ресурсів, які в себе включають і енциклопедичну інформацію, і різні додаткові бази даних, про які ми сьогодні з вами поговоримо. А якщо ви вже відвідували наш тренінг наприкінці травня, він стосувався Dimensions, ми говорили, що через платформу Research for Life можна отримати доступ до Dimensions Plus. Це розширений пакет бази цитувань Dimensions, і в тому числі в Києво-Могилянській академії можна працювати з цією базою цитувань безкоштовно, тому що в нас іде доступ через Research for Life. Тобто це така платформа, яка поєднує в собі різні застосунки для наукової і освітньої діяльності. Де працює Research for Life? Research for Life працює для країн у світі, які розвиваються. В тому числі ми маємо поділ на країни групи А. Це країни Центральної Африки, наприклад, певні країни Азії, країни групи Б – це країни трошки, які мають більший економічний, можна сказати, імпакт, вони відносяться до країн групи Б. Це Україна, Білорусь, деякі країни Балканського півострову, певні країни Латинської Америки. Це країни, які можуть отримати також доступ до досліджень Research for Life за невеликою ціною. В тому числі Києво-Могилянська академія вже більш ніж 10 років є партнером Research for Life як інституція із країни групи Б. До цього ми мали доступ як країна групи А до 2010 року. Тобто ми вже більше ніж 10 років є користувачами, впевненими користувачами цієї платформи. Більш ніж 10 років наші науковці мають можливість користуватися цією базою даних. Тематичний спектр Research for Life поєднує в собі науки про медицину, біологію, екологію, сільське господарство. Також нещодавно з'явилися дві нові такі галузі – це ГОАЛІ, який має доступ до досліджень із юридичних та правничих наук, тому що в країнах, які розвиваються, також має бути доступ до юридичної інформації. І колекція, яка називається ARDI, також нещодавно з'явилася, вона надає доступ до наук технічних. Це комп'ютерні дослідження з комп'ютерних наук і дослідження у сфері інженерії. Отже, 5 програм Research for Life, їх дуже легко запам'ятати. HINERI, можливо, слово HINERI вам є знайомим, це дослідження із медицини, з біології. AGORA – дослідження із сільського господарства. UARE – дослідження із навколишнього середовища, охорони навколишнього середовища. Екологія – охорона довкілля. ARDI – Innovations and Technology – це дослідження із технічних і комп'ютерних наук. І ГОАЛІ – це найновіша програма, яка з'явилася всього кілька років тому. Вона стосується юридичних досліджень. Яким чином можна отримати доступ до всіх цих 5 програм? Наприклад, можна, якщо ми знаходимося на кампусі Києво-Могилянської академії, зайти за ось цим посиланням. Ви всі отримаєте цю презентацію, також запис цього відео із посиланнями, які працюють на кампусі та поза кампусом. Отже, якщо ми зараз знаходимося на кампусі, ми можемо просто перейти за посиланням login.researchforlife.org. І на кампусі в нас ці програми працюють без логіну і без пароля.
Інший варіант – це починати свою роботу із сайту бібліотеки, тому що на початку кожного тренінгу, коли ми говоримо про бази даних, ми згадуємо, що вони всі зібрані для вас, для вашої зручності на веб-сайті бібліотеки. В розділі «Ресурси», «Бази даних» тут є всі бази даних, які є передплаченими в нашому університеті, і всі бази даних, які працюють безкоштовно скрізь, де б ви не знаходились. Отже, коли ми заходимо на цю сторіночку, в нас є інформація з того, з чого починати пошук, в нас є матеріали на допомогу. Ми розуміємо, що одного тренінгу чи одного семінару на півріччя дуже мало для того, щоб тримати в голові всі правила пошуку в Google, правила роботи з EBSCO, правила роботи з Web of Science. Тому в нас є спеціальні тут інструкції, різні спеціальні довідничкові такі матеріали для того, щоб повертатися до них і час від часу дивитися, яким чином можна виконувати той чи інший пошук, користуватись тією чи іншою базою даних. Також семінари і тренінги наукової бібліотеки вже доступні на YouTube-каналі бібліотеки «Наукма». Також можете інколи до них повертатись. Далі на сторінці бази даних в нас ідуть дослідження по COVID-19, тому що зараз це найбільш на часі. В нас тут представлені різні безкоштовні колекції, які вивчають тематику коронавірусу. А після цього починається повний перелік всіх баз даних, що передплачені в Києво-Могилянській академії, а також тут ідуть бази відкритого доступу, тобто ті, які працюють безкоштовно, вільно в мережі інтернет. Ми можемо переходити до тієї чи іншої назви, натиснувши на ту чи іншу кнопку, так, або просто гортати вверх чи вниз і дивитися описи, дивитися на спеціальність, і обирати ту колекцію, яка найбільш вас цікавить, чи ту, в якій ми можемо найбільше знайти ресурсів. Наприклад, ось біологія, екологія, біологія, хімія, мультидисциплінарна, математика, історія, культурологія, історія і так далі. Якщо біля ресурсу стоїть червона позначка, це означає, що цей ресурс є передплаченим. Передплаченим він є ліцензійним, тобто університет сплачує кошти щороку за те, щоб отримати доступ до цього ресурсу або отримує доступ через якусь програму, наприклад, через Research for Life, через eLibrary USA і так далі. Тобто це є ліцензійний доступ. І тут в нас є інформація з приводу того, яким чином цей доступ відбувається. Давайте я трошки збільшу масштаб, щоб в нас не були дуже маленькі, дуже маленький шрифт. Ну от, наприклад, доступ триває з такого-то по таке-то число і здійснюється або на кампусі, або ось є віддалений доступ. Якщо ми натиснемо сюди, ми отримаємо анкетку, заповнивши яку буде в нас логін і пароль для роботи з цим ресурсом. Або в іншому, наприклад, от у варіанті з Хінарі у нас буде віддалений доступ іти через корпоративну пошту. Якщо ми знаходимося на кампусі і натиснемо на ресурс із червоною позначкою, це означає, що на кампусі в нас Хінарі, наприклад, відкриється без логіну і паролю. Якщо ми зараз працюємо з дому, з іншого місця, з іншого міста, навіть з іншої країни, ми можемо отримати доступ через нашу корпоративну пошту. Таким чином натискаємо на кнопочку «Віддалений доступ» і в нас відкривається ось така от анкета. Ця анкета допомагає працювати з передплаченими ресурсами, де б ми не знаходилися, навіть в іншому місті чи в іншій країні. Що нам може допомогти зробити ця анкета? Тут ми можемо написати свою корпоративну пошту, пароль від своєї корпоративної пошти. Її знаєте, цей пароль знаєте лише ви. Ніхто інший не знає вашого паролю, тому якщо цей пароль сюди не підходить, просто спробуйте в новій вкладці увійти у свою пошту, у свою поштову скриньку і пересвідчитись, що у вас не включений caps lock або переключена інша мова. Це програма, яка називається EasyProxy, яка допомагає нам зайти на територію нашого кампусу, навіть якщо ми працюємо десь віддалено. І де б ми не знаходились в будь-якій точці світу, ми будемо виглядати так, віртуально, начебто ми знаходимося на кампусі університету. Отже, за нашою корпоративною поштою відбувається вхід,
І в нас відкривається меню, в якому ми можемо обирати ті бази, з якими ми хочемо працювати. Чи це EBSCO, чи це, ну, наприклад, сьогодні це буде в нас Research for Life. І відкривається саме ця сторінка, про яку ми говорили щойно. Це початкова сторінка Research for Life. Отже, коли ми знаходимося на кампусі, то ми можемо просто натиснути на назву будь-якої бази, яка нас цікавить. Так, пускаємо наших нових відвідувачів. Якщо ми знаходимося поза кампусом, ми робимо віддалений вхід. Якщо в нас тут є зелена позначка, це означає, що, наприклад, ось ця база або ось ця база працює вільно в мережі інтернет. Не потрібен ні логін, ні пароль, жодних інших якихось маніпуляцій. Ми просто заходимо сюди і в нас відкривається ця база, де б ми не знаходились, і вона буде працювати. Інколи ще можна побачити тут, ну давайте спробуємо. Sage в нас зараз іде тестовий доступ. Тестовий доступ в нас позначається ось такою жовтенькою позначкою. Це означає, що це між зеленим і червоним. Це щось, що ми пробуємо тимчасово. В нас іде випробування цієї бази. Наприклад, зараз в нас іде тестовий доступ до видавництва Sage Journals. Sage Journals входить до п'ятірки найбільших наукових видавництв світу. І зараз до 9 липня в нас є можливість користуватися їхніми ресурсами. Так само на кампусі відкривається без логіну і паролю. Можемо починати працювати і використовувати їхні повні тексти. Але сьогодні ми з вами концентруємося більше на Research for Life. Так, далі. Отже, Research for Life в нас складається з 5 різних програм, і зараз ми будемо поступово вчитися працювати на прикладі Хінері, а потім будемо виконувати практичні завдання на прикладах і інших колекцій Research for Life. Хінері була найпершою програмою Research for Life. Розшифровується Хінері як Health Internetwork Access to Research Initiative. Тобто це нам підказує про те, що це є медична база даних. Вона була створена ще в 2001 році. Створена і підтримується вона Всесвітньою організацією охорони здоров'я в партнерстві з академічними університетами, такими як Єль, Technical and Medical Publishers та іншими видавцями. На сьогоднішній день доступ іде до майже 5000 різних наукових журналів, 12 тисяч книг та інших інформаційних ресурсів з медичних та біологічних наук. Детальніше, якщо вас цікавить, що входить у Хінері, можете перейти за ось цим посиланням, у вас буде ця презентація. Доступ іде так, як ми щойно говорили, просто ми можемо на сайті або обрати будь-яку базу із Research for Life і зайти в неї на кампусі, або через корпоративну пошту зайти з дому. Ще раз повторюємося, що початкова сторінка роботи з Research for Life – це ось ця логін researchforlife.org. Так, ні, я вже увійшла, тому мене просять там якось інакше. Логін researchforlife.org. Давайте трошечки збільшу масштаб. Логін researchforlife.org нас веде завжди. Ну, якщо я вже зайшла, то ще раз мені цього робити не потрібно. Веде на ось цю найпершу сторіночку, на якій ми можемо обирати будь-яку програму, яка нас цікавить, або юридичну, або інноваційну, або медичну і так далі. Або також можна зайти прямо на веб-сайт Хінері. В цієї колекції є окремий веб-сайт. І з нього також ми можемо починати працювати. Тут нас просять зробити логін. Якщо ми на кампусі, ми обираємо, де ми знаходимося, і можемо починати працювати. Але краще завжди починати через ось цю головну сторіночку loginresearchforlife.org, тому що вона дає доступ одразу до всіх колекцій і набагато легше починати свою роботу. Що таке Хінері? Це така ось дуже схожа на Google пошукова система, яка містить різні колекції, наприклад, колекції журналів, колекції книг, додаткові бази даних, енциклопедичну інформацію. Коли ми заходимо на сторіночку Хінері,
Заходимо, ну давайте зараз спробуємо це зробити. Обираємо Хінері. Відкривається в нас ось така ось сторіночка. Трошки збільшу масштаб. Тут ми можемо проводити свій пошук, або ми можемо робити інші дії. Так. Вибачаюсь. Якщо в нас з'являється напис «Login», це означає, що нам потрібно просто натиснути на нього «Login for access» для того, щоб Хінері пересвідчився, що ми увійшли або на кампусі, або через нашу корпоративну пошту. Також можна просто заходити із головної сторінки researchforlife.org і знову ж таки, нас перевірять, де ми знаходимося, і впустять нас для роботи. Відкривається наша перша початкова сторінка, обираємо Хінері. Весь контент Research for Life можна переглядати або за назвою, якщо ми знаємо вже якусь назву журналу або назву книги, яка нас цікавить. Якщо ми ще не знаємо якісь конкретні назви, ми можемо просто по ключовим словам пошукати ті чи інші журнали або книги, які можуть скласти нам наш інтерес. За предметом, якщо ми ще не визначились взагалі, яку літературу нам починати шукати, можемо просто обрати предмет в кожній із програм і подивитися, яку літературу вже для нас підібрали по нашому предмету. За мовою можемо одразу ж відібрати всі видання чи всі публікації українською мовою або англійською мовою, або якщо ми проводимо дослідження, наприклад, польською, німецькою, хорватською, обрати матеріали за мовою. За видавцем Research for Life надає доступ до контенту від різних видавництв – Oxford Publishing, Taylor & Francis, De Gruyter і так далі. Можемо брати, якщо нас цікавить конкретне видавництво. Отже, на порталі Хінері в нас тут є ось такий боксик, який називається Journals Collection, і тут можна починати шукати журнали, які б ми хотіли читати, як читачі, або в яких ми хотіли б опублікуватись, як автори. Шукати журнали можна за першою літерою назву журналу, або якщо ми ще не знаємо, що саме нам потрібно, просто натискаємо на View Complete List of Journals, переглянути повний список журналів. Зараз ми будемо на практиці це починати робити, і відкриється таке пошукове вікно, в якому ми можемо починати шукати за ключовим словом журнали, які нас цікавлять. Наприклад, якщо ми хочемо знайти журнал Lancet, це медичний журнал, ми можемо перейти у Хінері у повний перелік всіх журналів, знайти всі журнали на літеру L, всі журнали відкриються у вигляді списку. Далі ми можемо обрати саме той, наприклад, Lancet, якщо він нас цікавить, і відкриється сайт журналу, в якому вже буде іти доступ до повних текстів через програму Research for Life. Пошук книг відбувається схожим чином. Відкривається повний список всіх книг, які доступні через Research for Life. Можемо писати якесь словосполучення, наприклад, Public Health. І в нас залишаться лише ті книги, які стосуються Public Health, тобто охорони здоров'я. Якщо ми взагалі ще не визначили, що нам потрібно, ми можемо переглянути предмети, тому що тут є перелік предметів, і до кожного предмету підібрана вже література у Research for Life. Вкладка Subject допомагає нам шукати за конкретним предметом, і з випадаючого списку ми обираємо предмет, який нас цікавить. Наприклад, ми зайшли у вкладку Subject у Хінері. Це медична база даних, нагадую, тому в нас тут предмети будуть стосуватися медицини. Обираємо онкологія, nutrition, pediatrics, physiology, psychiatry, або, наприклад, ось ми обрали parasitology and parasitic diseases. Відкривається список, який містить різні журнали, приблизно їх 30 і 29 книг, які стосуються саме паразитології. За мовою у вкладці Language так само ми можемо обрати мову, яка нас цікавить. Ну, звичайно, що переважна більшість літератури сьогодні в світі доступна саме англійською мовою, тому що англійська є мовою міжнародної наукової комунікації, але так само доступні і публікації іншими мовами, в тому числі і українською. Так, наприклад, якщо ми пошукаємо за мовами у Хінері
і оберемо, наприклад, французьку мову, то можемо знайти аж 660 журналів, які публікуються французькою, і майже 500 книг французькою мовою. За видавцем у вкладці «Publisher» ми можемо обрати ті видавництва, які нас найбільше цікавлять, можливо, ми хотіли б там опублікуватися. Це можуть бути найбільші видавництва, тому що вони також є представленими у «Research for Life», наприклад, «Elsevier» або «Taylor & Francis». Наприклад, якщо нам потрібен «Taylor & Francis», то у вкладці «Publisher» ми обираємо з випадаючого списку ось таким чином «Taylor & Francis», і в нас буде майже 900 журналів, доступних через Research for Life, і майже 300 книг від цього видавництва. Далі, Research for Life надає можливість нам користуватися і іншими базами даних. Ця опція є не дуже, можна сказати, такою очевидною, тому зараз протягом цих тренінгів ми показуємо, яким чином це можна зробити, тому що через Research for Life в нас іде доступ і до ліцензійної версії Dimensions Plus, і до ліцензійної версії Lens.org, це наукометричні бази даних, а також і до інших, наприклад, це можуть бути якісь бази, які стосуються медицини, ну, тому що ми зараз знаходимося так віртуально у Хінарі, через вкладку Databases for Discovery, тобто додаткові бази даних, ми можемо перейти і працювати у PubMed, CAB Abstracts, Dimensions, Embase, Google Scholar, Scopus і так далі. Реферативні ресурси – це різна енциклопедична інформація, яку також можна використовувати, якщо ви цікавитеся медичними науками. Наприклад, це може бути British National Formulary, Clinical K, інші ресурси, все, що може бути для вас корисне для вашої наукової та освітньої діяльності. І вкладка остання вже наша, теоретична частина добігає кінця, зараз буде практична. І остання вкладка – це є Free Collections, тобто безкоштовні колекції. Це для нас уже підібрали бази даних відкритого доступу, тобто безкоштовні бази даних, в яких ми також можемо працювати. Просто Хінері і Research for Life для нас зібрали їх, тому що не всі знають, які ми базами відкритого доступу можна користуватися з тієї чи іншої дисципліни. І от для нас уже підібрали все, що в нас може бути цікавого із медичних наук. Головне – це пошук. Пошук у Research for Life дуже схожий на пошук у Google, тому що пошукова система називається Summon. Вона є, можна сказати, родичем Google. Це одне поле пошуку. Пам'ятаєте, якщо в EBSCO в нас є три або більше полів для пошуку, а в інших базах даних може бути по-різному, то тут в Research for Life все зведено до одного поля, що є дуже легко. І якщо нас це не влаштовує і нам потрібно більш розширено провести наш пошук, ми можемо натиснути на Advanced Search, тобто розширений пошук. І в нас буде три більше полів для пошуку. Список видавництв, якщо нас цікавить, до яких видавництв взагалі ми маємо доступ в Києво-Могилянській академії, то ми можемо зайти у Publishers List і переглянути всі видавництва, вам може бути цікаво, контент яких ви можете читати у повному тексті. Якщо нам потрібно знайти конкретну статтю, яким чином нам, ми можемо починати свій пошук? Ну, по-перше, звичайно, ми можемо починати писати ключові слова, які описують цю статтю, в поле пошуку. Але таким чином ми отримуємо десятки тисяч результатів. Якщо ми хочемо, наприклад, знайти статтю із конкретного журналу, в якому ми хочемо, наприклад, пізніше бути опубліковані як автор, ми можемо спочатку обрати цей журнал, знову ж таки повертаємось до прикладу журналу Lancet, Journals Collection, колекція журналів, обираємо на літеру L журнали, відкривається список журналів на літеру L, обираємо Lancet, і вже відкриється повний, ну, тобто веб-сайт журналу, на якому в нас буде доступ до повних текстів, тому що в нас іде передплата на цей журнал через програму Research for Life. На цьому веб-сайті ми можемо провести пошук статті і відкрити повний текст. Ну, але або, звичайно, ми можемо просто шукати на головній сторінці Хінарі просто за ключовими словами ті чи інші статті.
Отже, давайте спробуємо вже щось пошукати, тому що вже хочеться починати нашу практику. Спочатку ми з вами працюємо у базі Хінарі. Ось вона в нас відкрита. І в наша практика нас просять, використовуючи вкладку «Subject», тобто в нас буде йти робота за предметною областю. Що це означає? Що ми ще не сформували, можливо, списку літератури, з яким ми будемо працювати. Ми навіть ще, можливо, не визначилися з темою нашого дослідження, але хотіли б переглянути список всіх тем і що в нас пропонується у Хінарі по тій тематиці, яка є найближчою для нас. Нам пропонують обрати предмет харчування, англійською він звучить як nutrition, тому ми давайте зараз оберемо у списку предметів nutrition, харчування. За предметом харчування у нас є різні журнали, в тому числі це є 11 журналів, які повністю присвячені тематиці харчування. Ми можемо їх вже починати читати, але в нас тут іще є певні умови. З переліку, що відкрився, ми маємо обрати конкретне видання. Ну, наприклад, це видання нас вже цікавило, ми вже колись його починали читати статті із цього журналу і зараз хотіли би також продовжувати читати це видання. Видання називається Nutrition Reviews від видавництва Oxford. Давайте знайдемо Nutrition Reviews. Так. Nutrition Reviews, Oxford University. Ми його знайшли. І в нас відкривається веб-сайт цього видання. Доступ іде через Research for Life. Так, одну секундочку. Доступ іде через Research for Life, тому ми матимемо доступ до повних текстів цього видання. І в нас є ще певна умова. Знайти всі статті, в яких згадуються вуглеводи. Англійською це carbohydrates. Давайте це зараз і спробуємо зробити. На сайті видання є простий пошук. Спробуємо знайти всі статті, в яких згадується ключове слово вуглеводи. В нас є перелік із дуже великої кількості статей. І що нам пропонується далі зробити? Відсортувати всі ці статті за датою. Нові залишити згори. Date newest first. Обираємо фільтр, в якому ми можемо обрати або за релевантністю, або найстаріші згори, або найновіші згори. Так. І відкриємо першу статтю, подивимося, про що вона в нас іде. Це «The effect of herbs and spices on risk factors for cardiometabolic diseases». Повний текст в нас доступний, тут здається, і у форматі HTML, тобто звичайним текстом, як на веб-сайтах, або більш традиційно у форматі PDF. Якщо у вас, до речі, встановлена програма Copernio від Web of Science, це дуже зручно, тому що одразу ж одним кліком в мене відкривається PDF статей. Якщо ви ще не встановлювали Copernio, можете це зробити з Web of Science сторінки або просто загуглити Copernio, яке допомагає знаходити повні тексти статей, якщо ці тексти розміщені в інтернет. Ну, ось таким чином ми вже з вами зараз читаємо статтю від видавця Oxford University про вуглеводи. Зараз ми її знайшли і в нас є доступ до повного тексту. Далі, наступна вправа. Повертаємося в Хінарі на головну сторіночку. На головну сторіночку, яким чином можна повернутися, Content Home. Ось і ми на головній сторінці Хінарі. Ми маємо провести пошук розширений, називається він Advanced Search. Натискаємо на Advanced Search. І в нас тут є така от можливість більш детально пошукати ті чи інші документи. І що ж ми маємо знайти? В полі назва ми маємо знайти всі згадування слів радіація або радіологія. Ну, або це завжди іде логічний оператор OR. Ми завжди з вами під час тренінгів згадуємо, що таке логічні оператори.
Логічні оператори – це слова, які нам допомагають вчиняти зі словами, так само, як ми могли б вчиняти з цифрами у математиці. Тобто додавати одне слово до іншого, віднімати одне слово від іншого і так далі. Ці слова звучать наступним чином – це «and», «or» або «not». «And» допомагає знайти обидва слова. Якщо б в нас було «radiation» and «radiology», ми б знайшли всі документи, в яких згадуються обидва слова. «Or» перекладається як «або», допомагає нам знайти або перше, або друге поняття. Тобто ми знайдемо всі документи, де є або «radiation», або «radiology», або всі документи, де є обидва слова, якщо Research for Life знайде такі. Тобто «and» звужує пошук, тому що ми знайдемо лише документи, де є обидва слова, а «or» розширює пошук, тому що ми знайдемо або ті, або інші, і буде більше варіантів. Ще є пошукове слово «not», наприклад, «radiation not radiology» знайшло би нам всі результати зі згадуванням слова «radiation» і виключило б всі результати зі згадуванням слова «radiology». Тому «not» використовується для уточнення і звуження пошуку. Ну, зараз нас просять знайти радіація або радіологія, тому це буде «radiation or radiology». Я просто скопіюю це в пошукове поле і просять нас знайти ці ключові слова у назві документів. Тобто ми знайдемо всі публікації, чи то матеріали конференції, чи то статті і журналів, де в назві документу, у полі title, тобто назва документу, є або слово «радіологія», або слово «радіація». Сподіваюся, що це є зрозумілим. Та географічною локацією, тобто в нас додається ще одна умова пошуку, це мають бути всі статті із географічною локацією Україна, Ukraine. Давайте тоді у другому полі спробуємо знайти geographic location. У нас є така умова і напишемо слово Ukraine, Україна. Що в нас виходить? В нас виходить, що ми шукаємо всі документи, де в назві є радіація або радіологія, і обов'язково тут в нас є оператор AND, тобто він плюсує першу умову із другою умовою, і обов'язково у географічній локації буде згадана Україна. Далі в нас поки що ніяких умов немає. Проводимо пошук і знаходимо 120 документів, в яких в назві документу, бачите, згадується «radiation related genomic profile», «radiation exposed», «radiation exposure» і так далі, або «radiology in Ukraine». І всі ці документи згадують тим чи іншим способом Україну. Далі у нас йде робота з фільтрами, тому що нам потрібно із того, що ми знайшли, залишити лише матеріали за 2015-2021 рік. Ну, якби в нас було дослідження, яке би досліджувало всю історію, наприклад, від Чорнобильської трагедії до сьогоднішнього дня, ми могли б обрати будь-який історичний період, який нам підходить. Ну, в цьому прикладі ми беремо останні 5 чи 6 років, тому пишемо 2015 до 2021 року. Так. В нас залишилося лише 23 результати. І що ми з ними маємо робити? Знаходимо статтю, здається, вона в нас іде першою. Так, знайшли. І відкриваємо її повний текст. Завантажується в нас ця стаття прямо на веб-сайті журналу. Якщо ви працювали із EBSCO, ви помітили, мабуть, що при натисканні на назву статті в EBSCO відкривається окрема сторіночка, а в Research for Life одразу ж відкривається повний текст на сайті журналу. Таким чином, одразу ж із Research for Life ми перейшли на сайт журналу, в цьому випадку це журнал Science, і у адресі ви бачите, що в нас тут іде вже адреса не просто Science, а Login, Research for Life і так далі. Тобто ми зайшли у журнал Science під, можна сказати, через програму Research for Life. Тому в нас є доступ до повного тексту.
Отже, можемо читати повний текст у форматі HTML, або завантажити його у форматі PDF, або, як у мене, є Copernio і відкриваємо повний текст у форматі PDF і працюємо із ним. Йдемо далі. Далі в нас іде програма, яка називається GoAli. GoAli розшифровується як Global Online Access to Legal Information. Це найбільш нова із програм Research for Life. Вона була створена у 2018 році. Підтримується вона Labor Organization, видавництвом Brill. Це також одне із найбільших наукових видавництв світу. Та академічними установами Cornell Law School Library та Lillian Goldman Law Library і Yale School, Yale Law School. Доступ іде до більш ніж 20 тисяч журналів, 65 майже тисяч книг та інших інформаційних ресурсів. Так як ми вже поговорили про Хінарі у теоретичному плані, давайте спробуємо провести якийсь пошук у GoAli для того, щоб познайомитися із цією платформою. Знову ж таки, ми можемо просто повернутися на головну сторіночку Research for Life, наприклад, і зайти у вже іншу програму у GoAli. Так. Я вибачаюся. Заходимо в GoAli. Відкривається ось ця от сторіночка, в якій ми можемо або шукати ті чи інші документи, або обирати за назвою тих чи інших видань. Зараз нам потрібно знайти конкретне видання, наприклад, в якому ми хотіли би коли-небудь опублікуватися, або яке ми хотіли би зараз читати. Називається це видання Journal of Media Law. Давайте я скопіюю собі цю назву. І ми використовуємо вкладку Browse Journals, тобто перегляд всіх журналів. Ось він у нас є, Browse Journals A to Z. Натискаємо сюди. І якщо ми не знаємо ще, що нас цікавить із видань, ми можемо просто починати ввести навіть не повну назву журналу, а просто Media Law, тобто медіа право. Media Law. І зараз ми маємо знайти ось цей журнал. Да? По запиту медіа право ми знайшли журнал із медіа права від видавництва Taylor & Francis. Отже, ми його знайшли, і другий шлях – це нам потрібно знайти цей же самий журнал іншим шляхом через Advanced Search. Через Advanced Search, тобто ми повертаємося на головну сторінку, йдемо знову в Advanced Search, і тут ось цей Journal of Media Law ми можемо знайти, якщо поставимо поле пошуку Publication Title. В чому різниця між полем Title, тобто назва, і Publication Title? Title – це просто назва статті. Назва статті, назва якогось розділу. Publication Title – це назва журналу. Тому, якщо у вас є журнал, який ви хочете постійно читати для себе, або за яким ви слідкуєте з метою бути там опублікованими, то можете користуватися полем пошуку Publication Title. І зараз ми знайдемо, що в нас є із цього журналу. Ось, будь ласка, ми з вами знайшли 248 статей із журналу Journal of Media Law. У практиці нас питають, в чому відмінність між цими двома шляхами. В першому випадку ми просто знайшли згадування Journal of Media Law і могли зайти на веб-сайт цього видання. У другому випадку для нас GoAli вже підібрав всі статті із Journal of Media Law, і ми можемо їх починати шукати, починати читати. Далі, нам потрібно залишити лише статті за останній рік, за 2021 рік, тому в нас є такий спеціальний фільтр, називається він Last 12 Months, останні 12 місяців, або ми можемо налаштувати ось такий 2021 до 2021, ось такий історичний проміжок. І в нас залишиться лише три результати, тому що ще, мабуть, журнал в цьому році не був опублікований. Були лише три статті, які вийшли ahead of print, тобто в електронній версії. Вони вже є на веб-сайті, і ми можемо їх вже тут шукати. Обираємо статтю.
яка називається ось таким от чином From Journalistic Ethics. Ерікс. Давайте оберемо ось цю от найпершу, яку ми з вами знайшли. Article full text нас цікавить, звичайно, тому що ми хочемо читати повний текст цієї статті. І одразу ж ми переходимо на веб-сайт Taylor & Francis. Це також є одне із найбільших наукових видавництв у світі. Taylor & Francis є також і платною, тобто ліцензійною базою даних. В нас зараз іде доступ через Research for Life, і про це в нас тут є свідчення. Ось написано «Access provided by Hinnery», тобто доступ наданий Hinnery. І також ви можете знати, що в Києво-Могилянській академії є доступ до цієї бази Taylor & Francis через Могилянську школу врядування, яка отримала грант і надає таку можливість нам всім дослідникам Києво-Могилянської академії користуватися базою даних Francis Online, Taylor & Francis Online. Доступ іде через Могилянську школу врядування лише на кампусі Києво-Могилянської академії, а через Hinnery можна користуватися із дому, тому ви можете пробувати користуватися через корпоративну свою адресу, заходимо у Research for Life, проводимо пошук, і якщо знаходимо якісь журнали чи документи із Taylor & Francis, то вдома вони також будуть відкриватися. Ну і звичайно, що яким чином ми можемо працювати з повними текстами, так само, як і в інших базах даних, ми або читаємо HTML-версію, або завантажуємо собі PDF. PDF завантажується так само, як і більшість PDF скрізь, де б ми з вами не були в інтернет. Далі йдемо. В нас наступна практика, яка буде стосуватися ОАРЕ. ОАРЕ – це скорочення, яке розшифровується Online Access to Research in the Environment. Це вже третя програма Research for Life. Вона підтримується United Nations Environment Program, академічним партнером Yale University, пропонує доступ до 14 тисяч наукових журналів, майже 30 тисяч електронних книжок та інших інформаційних ресурсів. Давайте будемо знайомитися з цією базою. Отже, ми заходимо в ОАРЕ. Ось ми вже зайшли, і далі що нам пропонується зробити? Нам потрібно в вкладці «Мова» – «Language» знайти всі журнали з екології та охорони довкілля українською мовою. Отже, переходимо в вкладку «Language», і ми маємо обрати мову, яка нас цікавить. В цьому випадку це є українська мова. Можете бачити, що Research for Life для нас навіть вказали українська мова українською мовою. Отже, ми отримали з вами перелік із 41 публікації, назви публікації, назви видання, я вбачаюсь, які публікуються українською мовою. З цього переліку ми відкриваємо журнал Biopolymers and Cell від Інституту молекулярної біології. Відкривається він у нас на окремому веб-сайті, так само, як і в попередніх варіантах. І що нам потрібно зробити? Відкриваємо останній випуск і відкриваємо найпершу статтю. Отже, нас цікавить останній випуск. І перша стаття в них відкривається ось таким от чином. Ми можемо читати PDF. Як ми бачимо, що в цьому випадку ми перейшли з вами на статтю саме англійською мовою. Але давайте подивимося, чи є в них статті і українською мовою. Ні, це цікаво. Означає, що цей журнал публікується суто англійською мовою, але вони вказали у своїх мовах публікації, що вони також приймають і статті українською. Отже, тому їх і вказано у переліку публікацій українською мовою. Але я думаю, що в інших випадках, наприклад, якщо ми зайдемо на Олесь Гончар, Дніпро National University, в їхній журнал ми там знайдемо публікації саме українською мовою. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми хочемо пошукати конкретні книги. Отже, повертаємося на головну сторінку і вкладка «Books Collection». В
вкладці Books Collection нас сьогодні цікавить лише книги, які стосуються води. Тобто, за ключовим словом water, ми з вами будемо зараз шукати книги. Проводимо пошук, і в нас є 112 книг, електронних книг, які ми можемо вже читати, які стосуються тематики води. З переліку, що відкрився, обрати книгу «Applications in Water Systems Management». Давайте спробуємо. «Applications in Water Systems Management and Modeling» від видавництва «Intech Open». Я думаю, що це воно і є. І що в нас відкриється? В нас відкриється повний текст цієї книги. Що ми хочемо з ним зробити? Даний текст книги йде у форматі HTML, відкривається або той, або інший розділ. Я думаю, що якщо ви працювали із Science Direct, то трошки вже ви з цим могли бути знайомими, що відкривається не одразу ж вся книга, а по розділам ми обираємо зі змісту той чи інший розділ, відкриваємо його і буде відкриватися повний текст. Наприклад, нас зараз цікавить розділ номер 2 – «The effects of climate change». «The effects of climate change». І відкривається ось таким от чином в нас текст у форматі HTML, тобто ми його будемо читати на веб-сайті. Далі, що ми ще будемо з вами шукати? Ми будемо з вами шукати матеріали із сільського господарства, тому що в нас також є програма Agora. Це скорочення від Access to Global Online Research in Agriculture. Відповідно, підтримується ця програма Food and Agriculture Organization та партнером Cornell University. Це теж дуже велика кількість різних ключових журналів, які стосуються agriculture та сільського господарства, та майже 95 тисяч різних книг. Ми з вами будемо проводити зараз пошук за ключовими словами, тому заходимо в Agora і використовуємо Advanced Search, тобто розширений пошук. Використовуємо ми ключове слово «соняшник», тобто «sunflower». «Sunflower». І шукаємо ми соняшник скрізь, тобто в усіх полях. Знайдемо ми дуже велику кількість результатів, тому зараз будемо їх трошечки зменшувати або фільтрувати. Будемо використовувати фільтр «content type», тобто тип контенту, і залишимо лише матеріали конференції. Тобто ми з вами одразу ж приберемо звідси всі журнальні статті, всі книги, і залишимо лише от 126 матеріалів конференції. Обираємо їх і натискаємо «Apply» – «Застосувати». У нас залишилося лише 126 результатів, перед цим їх було дуже-дуже багато. Це лише матеріали конференцій, в яких згадується «соняшник». Відсортувати за датою, найновіші залишити згори. Яким чином це можна зробити? Ось тут є «Relevance» і «Date newest». Тобто в нас будуть згори документи із 2021 року. Відкриваємо перший матеріал. І відкриваємо повний текст «Read online». Це в нас ішов доступ через DOAJ, тому що очевидно, що це є матеріали відкритого доступу. Трошечки збільшили масштаб. І знову ж таки відкриваємо повний текст. Він відкривається так само, як і будь-які PDF-матеріали в інтернет. Далі, наступна вправа. В Agora ми з вами зараз перейдемо в перелік безкоштовних ресурсів «Free Collections». Тому повертаємося ми зараз на першу головну сторіночку Agora. Або легше це зробити, звичайно, що просто зі стартової Research for Life. І ми йдемо у перелік Free Collections. Це в нас є така вкладка Free Collections. Ось тут вона в нас знаходиться. Нам пропонують знайти безкоштовну базу даних Agris. Agris – це колекція із реферативним змістом, реферативним контентом. Що означає реферативний контент? Це означає, що це лише назва, автори,
інформація про видання, анотація та ключові слова. Тобто Agris не дає доступу до повних текстів, так само як Scopus або Web of Science не дають доступу до повних текстів, так само і Agris. Але Agris – це не є наукометрична база, це реферативна база із тематики сільське господарство. Вона є безкоштовною, вона працює без логіну і паролю скрізь в інтернет, і ми можемо проводити тут так само пошук по словосполученню, наприклад, зимова пшениця, winter wheat. Копіюємо це словосполучення, проводимо пошук і знаходимо ось такі от варіанти статей, які стосуються зимової пшениці. Сортуємо за датою, відкриваємо перший матеріал, відкриваємо повний текст. Давайте відсортуємо order by relevance або submission year. Submission year. Scanning. Так, так, так. Ага, ні. Найновіші згори. І залишаємо, ну, наприклад, давайте спробуємо найперший варіант. Так, так, так. Access full text в нас є, так як це реферативна база даних. Все одно, як ви бачите, є доступ до повного тексту, тобто є лінк, за яким нам пропонують зайти на веб-сайт цього видання або веб-сайт якогось репозиторію, із якого це видання потрапило в Agris, і отримати доступ до PDF-файлу і до повного тексту. Так, ну тут я щось неправильно зробила, але так. Але в деяких випадках доступ може бути закритий ліцензією, але якщо це є відкритий доступ, то звичайно, що нам би дали можливість його прочитати. Арді – це вже остання наша програма, про яку ми маємо сьогодні поговорити. Вона створена трошки більше, ніж 10 років назад. Розшифровується вона як Access to Research for Development and Innovation. Створена і підтримується World Intellectual Property Organization. Вона стосується інженерії, вона стосується комп'ютерних наук, вона стосується точних наук, тому якщо, наприклад, на кафедрі комп'ютерних наук або математики є недостатньо колекцій з книжковими матеріалами чи з актуальними публікаціями для досліджень, то, будь ласка, можна користуватися Арді, тому що вона надає доступ до дуже сучасних і актуальних видань. Давайте спробуємо на прикладі Арді, так як це якраз технологічна база, спробуємо більш технологічно попрацювати із Databases for Discovery. Що вони нам дають? Це додаткові ресурси, які доступні через платформу Research for Life. Яким чином ми можемо до них отримати доступ? Обираємо будь-яку платформу насправді, але зараз ми працюємо з Арді, тому ми можемо зайти на сторіночку Арді. Тут ми проводимо або пошук по ключовим словам, або пошук по журналам, або пошук по книгам, або пошук по предметам, як ми з вами вже пробували це зробити. Зараз ми з вами пробуємо працювати із додатковими ресурсами Databases for Discovery, і тут є ось така от вкладочка. Дозволяє вона нам працювати із додатковими ресурсами, такими як Lens.org або Dimensions, або SiteSeerX – це профільна пошукова система для математиків і програмістів. У нас є з вами практика. Отже, ми з вами зайшли в Databases for Discovery, і ми сьогодні вже не будемо сильно акцентуватися на Dimensions, тому що в нас був окремий вебінар по цьому. Сьогодні ми з вами спробуємо попрацювати із ресурсом Lens.org. Lens.org – це австралійський ресурс, безкоштовний, у базовій версії і платний в розширеній версії по роботі із публікаціями науковими і з патентами. І сьогодні нас цікавлять саме от технологічні патенти, тому ми з вами заходимо в Lens.org Patents – патенти. І на сторінці, що відкрилася, провести пошук за ключовим словом software, тобто програмне забезпечення. Відкрився в нас перелік всіх патентів, які на сьогоднішній день є зареєстрованими у світі.
Lens.org дає також можливість шукати по науковим публікаціям, і це є гарний ресурс для пошуку взагалі всіх наукових публікацій. Але зараз ми з вами давайте сконцентруємося на патентах, тому що це також є цікавим для аналізу і для досліджень. Отже, в поле пошуку ми просто з вами пишемо слово «software», якщо нас цікавлять патенти, які стосуються комп'ютерних програм, комп'ютерного забезпечення. Таким чином, ми зараз з вами знайдемо всі патенти, які стосуються комп'ютерного забезпечення у світі. Їх дуже багато, і скільки ми з вами знайшли, ми з вами, я трошки знову збільшу масштаб, ми з вами знайшли більш ніж 5 мільйонів патентів, що стосуються програмного забезпечення. Це дуже-дуже багато. І що ми можемо з ними зробити, яким чином ми можемо знайти щось більш вузько, щось, що може стосуватися, наприклад, України. України можуть стосуватися якісь конкретні компанії, які реєструють патенти на розробку програмного забезпечення. Я не є фахівцем у сфері IT-компаній, але я знаю один український стартап в сфері IT. Стартап називається PetCube. Тому давайте зараз подивимося, чи в них є якісь зареєстровані патенти. Яким чином ми можемо знайти їх? Тут з правої сторони ви бачите, що вже є от applicants, тобто апліканти, тобто ті компанії, які подали аплікацію на реєстрацію патентів. Це IBM, Samsung, Microsoft, Intel Group, Canon, Ericsson, Apple і так далі. Із цих аплікантів ми зараз з вами з лівої сторони, ось тут є вкладка Applicants, будемо шукати наш український стартап PetCube. Спробуємо його знайти. PetCube Incorporation ми знайшли, і в них є 15 зареєстрованих патентів. Відкриваємо перший документ, відкриваємо повний текст. Давайте подивимось, що саме вони зареєстрували. Називається патент Remote Interaction Device with Tracking of Remote Movement Input, тобто це буде щось, що стосується перегляду, віддаленого перегляду руху, датчику руху. Наскільки я знаю, що цей, як ви бачите, зареєстрований у Сполучених Штатах патент стосується програмного забезпечення, яке допомагає власникові домашньої тваринки віддалено із нею гратися, тобто з допомогою мобільного пристрою можна з лазерною вказівкою гратися зі своєю кішкою чи собакою, або розмовляти через динамік, де б ви не знаходилися, і ваші коти чи собаки будуть чути вас вдома, і їм буде трошки менш самотньо вдома. Ось вони розробили свою власну технологію, цей PetCube, і зареєстрували її. І вона вже доступна назавжди, і в ось цій базі патентів Lens.org патенти ми можемо переглянути всі їхні зареєстровані методології. Також ми можемо взагалі подивитися патенти з різних країн або взагалі шукати публікації. Доступ у нас в цей момент іде через Research for Life. Якщо ми просто зайдемо на вкладку Lens.org, в нас буде спочатку йти пошук по науковим публікаціям. І що це за пошук, що він нам допомагає зробити, чим він відрізняється від Scopus чи від Web of Science. Тут в нас іде інформація із Crossref. Тобто це будуть всі наукові публікації, які отримали номери DOI. Тобто це дуже-дуже велика і обширна база, в яку входять не тільки ті видання, які пройшли експертний відбір, а взагалі всі наукові публікації у світі, які зареєстровані із DOI. Тут ми можемо починати шукати, наприклад, про інформацію про гендер. Так, у мене щось трошечки інтернет заснув. Давайте перезавантажу. Я знаю, що сталося, тому що я увійшла через Research for Life в базу патентів, а намагаюся знайти наукові публікації. Зараз просто відкрию в новій вкладці пошук по науковим публікаціям, і ми з вами зараз
якщо мій інтернет прокинеться, проведемо пошук, наприклад, по гендерним дослідженням і подивимось, наскільки багато взагалі, наскільки обширний контент у ось цій базі Lens.org. Так, поки в мене завантажується моя нова сторіночка у браузері, я ще скажу, що через програму Research for Life у вкладці Databases for Discovery можна працювати не лише з Lens.org, можна працювати і з Dimensions, або з SiteSphereX, або з іншими фаховими ресурсами по різним спеціальностям. Так ви бачили, що, наприклад, в Хінері, через Хінері йде доступ до медичних баз даних, через URE йде доступ до екологічних баз даних. Ну, наприклад, в Арді, так як тут є акцент на більш математичні точні науки, нам пропонують, ну, наприклад, ще SiteSphereX, в якому ми також спробуємо пошукати софтвер, знову ж таки. І це є агрегатор, тобто пошуковик наукових досліджень, розроблений програмістами для програмістів. Тому що програмісти, фахівці з IT також є науковцями, і їм потрібно також писати наукові статті і десь брати наукові публікації. Тому вони для себе зробили ось такий чудовий пошуковик наукових публікацій, який теж можна використовувати. Нарешті в мене прокинувся інтернет і відкрився пошук по публікаціям на Lens.org. Проводимо пошук за ключовим словом «гендер». І в нас відкривається з вами майже 2 мільйони робіт, які стосуються гендерних досліджень. Ми можемо переглядати всі, ми їх можемо фільтрувати, наприклад, за відкритим доступом і залишити лише ті, які точно мають повний текст у відкритому доступі, або за видавцем, або за назвою журналу, або за назвою інституції, яка видає той чи інший журнал, або за датами і так далі, або навіть за авторами, і знайти авторів, у яких найбільше статей із гендерних досліджень. Ось, наприклад, в нас є ось такий графік, в кого скільки. У світі на першому місці в нас є дослідники, в яких майже 500 публікацій і у цій сфері. Тут ми можемо переглядати і цитування, і інформацію з того, де, ким, коли і як у колаборації з ким в підтримці яких funding agencies, тобто в підтримці яких спонсорів, можна сказати, було опубліковано те чи інше дослідження, як воно взаємопов'язане із патентами, з клінічними дослідженнями, із законодавчими документами. І також тут є різні фільтри для аналізу тих чи інших публікацій. Можна отримати інформацію по своєму журналу. Якщо ви є представником якогось наукового журналу, можете його тут пошукати і також провести аналіз. Можете провести аналіз по своїй організації, якщо ви займаєтесь бібліометрією у своїй установі. І так далі. Тому використовуйте ось ці додаткові безкоштовні ресурси, які доступні через Research for Life. У базовій версії вони взагалі доступні ось так от прямо в інтернет. Якщо ми з вами зробили, просто написали у графі пошуку Lens.org. І в нас відкрилась базова версія Lens.org. Тут ми можемо шукати публікації. Так само і Dimensions, із яким ми вже працювали і говорили про нього на попередніх вебінарах. Через Research for Life у нас іде доступ до Dimensions Plus. Це платна версія цієї бази даних. Це наукометрична база даних, яка дозволяє шукати найбільш цитовані публікації у всьому світі і дивитися, які наукові дослідження отримують найбільшу увагу у світі. Публікації, які отримують найбільшу альтметричну увагу. Що таке альтметрична увага? Це альтернатив. Це альтернатива академічному впливу. Академічний вплив вимірюється кількістю наукових цитувань, а його альтернативою є медійний вплив наукових публікацій. І цей медійний вплив вимірюється таким
інструментом, який називається альтметрика, альтернативна метрика. Тобто ми не тільки фокусуємось на академічному впливові, ми також розглядаємо і медійний вплив. І от на сьогоднішній день ми можемо провести своє дослідження, і щойно ми це зробили, пошукали, яка публікація наукова у світі отримала найбільшу медійну увагу у світі на сьогоднішній день. На сьогоднішній день це є публікація, яка називається «The Proximal Origin of SARS-CoV-2», тобто це буде стосуватись коронавірусу. Її згадують у медіа більш ніж 36 тисяч разів. Давайте зайдемо на цю сторінку і подивимося. Ми можемо читати повний текст. PDF is freely available from Springer Nature. Тобто видавець Springer навіть зробив повний текст безкоштовним. Очевидно, через те, що дуже велика популярність є в цієї статті. І взагалі, наскільки я знаю, що повні тексти публікації, які стосуються коронавірусу, сьогодні є якби гарною практикою в світі робити безкоштовно. Для того, щоб навіть країни, які розвивалися, мали доступ до повних текстів. І подивимося, що ж таке відбувалося з цією статтею, що вона отримала майже 40 тисяч згадувань у медіа. Ми з вами щойно натиснули на кнопочку «Altmetric», «Альтернативна метрика», і в нас відкривається ось така сторінка. Нагадую, це ми все ще працюємо в базі Dimensions. Altmetrica, ось ця наукова публікація, вийшла в ось цьому журналі Nature Medicine у 2020 році. Можемо побачити, в яких країнах найбільше її згадували. Ну, найбільше її згадували в медіа в Сполучених Штатах, проте також і в Канаді, і в країнах Латинської Америки, і в інших країнах Європи. Навіть 44 рази її згадували в українських медіа. В яких медіа її згадували? Згадували її в news, тобто новинні, якісь історії, які з'являлися на новинних або телеканалах, або вебсайтах телеканалів і так далі. Ми можемо це все переглянути, на яких виданнях. В блогах, ну, з блогами зрозуміло. Policy documents – це в які установчі документи увійшла ця стаття, тобто в яких документах, яких організацій або навіть цілих держав згадується це наукове дослідження. Твіттер, англомовна частина наукового світу, дуже активно використовує Твіттер для поширення наукових публікацій. В них є така практика і вже були дослідження щодо того, що науковці в англомовних країнах дуже-дуже активно пишуть і кидають лінки на ті чи інші публікації для того, щоб поширювати їх. В нас, в нашій, як би сказати, науковій спільноті українській і більш такій східно-центрально-європейській, більше поширюються наукові публікації через Менделей. Тому що саме у Менделей стаття з'являється тоді, коли її автор готується процитувати. Тоді вже її додають у Менделей. У Твіттер чи у Фейсбук ми менше поширюємо наукові публікації. Фейсбук – це згадування цієї статті у Фейсбук, Вікіпедія, Реддіт і так далі. Тобто ми можемо подивитися, який шлях пройшла ця стаття, коли вона була випущена у вільне плавання у інтернет. Це є альтернативний науковий вплив цієї статті, це є альтернативний академічному впливові. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, можете використовувати Dimensions для ось таких от цікавих аналізів. Ми з вами щойно знайшли статтю, яка найбільше поширювалася у інтернет, а можемо ми знайти статті, які найбільше цитувалися в усьому світі за всі роки, так само через Dimensions. Або ми можемо знайти всі статті, які мають також відкритий доступ і їх можна читати. Наприклад, на сьогоднішній день ось така от кількість публікацій є у відкритому доступі. Тобто це статті, які можна читати безкоштовно. І проводити різні-різні дослідження за країнами, за науковими установами і так далі. У нас вже трошечки перебрано наш час, тому ми з вами на прикладі останньої програми Research for Life, яка називається RD, з вами провели пошук по додатковим ресурсам, по додатковим базам даних, до яких ми маємо доступ через Research for Life. Як висновок, ми з вами сьогодні подивилися
на те, як проводити доступ, на те, як отримати доступ до Research for Life. Повторюю, що доступ іде на кампусі без логіну і паролю, поза кампусом через корпоративну пошту. У Research for Life можна проводити пошук за назвою документу, за назвою журналу, за назвою книги, по ключовим словам, по різним словосполученням, які зустрічаються або в назві, або в повному тексті. Або можна навіть шукати по географічній локації, як ми з вами пробували шукати всі документи із України. Також можна шукати по різним енциклопедичним матеріалам, по databases for discovery, тобто додатковим базам даних і так далі. Я вам дуже дякую за увагу. І якщо ви не проти, то в цей момент ми з вами закінчуємо запис відео. Відео буде доступним.